Львів в очікуванні великих боїв. Двоє львів'ян у п'ятницю спробують заволодіти поясами чемпіонів світу з кікбоксингу за версією К1. Юрію Раку протистоятиме австрієць сербського походження Предраг Лазаревич. У Рака є перевага не тільки рідних стін. Австрійцю уже 33 роки, хоча на рингу мав би битися як лев. Адже у випадку поразки про кар'єру йому вже краще забути. Пікова фізична його підготовка, я думаю, як би йде на спад. Ну, якби не хочеться перейматися тим сильно. Тобто, щоб не вийшло так, що я його недооцінюю психологічно, настроєзно, то я хочу позитивно настроїтись на поєдинок. Психологічно важко буде Олені Овчиннікові, яка прагне більш за все здобути для України титул чемпіонки світу. До того ж, суперниця незлякливих. Мароканка Іман Гбалуча Єрі у світовому рейтингу друга. Агресивна і добре працює ногами. Хоча Оленка фізично вважає себе аж ніяк не слабшою, головне не перегоріти напередодні. Тренер мені сказав, без поясу навіть може з рингу не виходити. Справа в тому, що то не є там якісь залякування чи там ще щось, я на це не реагую, це просто це мені потрібно. Тобто, в першу чергу, це все залежить від мене. Крім Юрія та Олени, на ринг цього вечора вийдуть ще двоє львів'ян. У рейтингових поєдинках Павлу Гриценку протистоятиме поляк, а Петру Білинському – алжирець.